Ну, добрий вечір. Добрий вечір. Ви слухаєте Радіо ЄДЕН. З вами програм «Читаємо з Мігалем». І ми з вами не чули уже дораз півгода. Ну так ся стало, ж часу більше не ставало, а енергія, сили мого живота йшли кудись у друге місто, не туди, де би мали бути. Мали би бути тут на радіо з вами, айно. Низько у нас уже 27-ма епізода нашого маленького шоу, і низько я буду читати книжку Людвіга Філіпа, котрий нас лишив буквально минулого тижня. 21 септембра 2023 року, то було у четвер, лишив нас Людвіг Філіп. Цитуючи новинку, карпаторусинський історик, краєзнатель, релігіознавець, общественно-політичний і культурний діятель, председав Ужгородського культурно-освітнього общества імені Олександра Духновича. У 67-му році кінчив історичний факультет Ужгородського державного університету. Від 67-го до 2011 року робив у Закарпатському краєзнавчому музеєві. А цяк чудувся, як я за цього челяника нігде перед цим не чув. За чоловіка, котрий видав книжку за стару Радванку, за челянника, який написав більше 500 різних публікацій на історичну тематику, в основному якраз за Ужгород і Закарпаття. І цю книжечку, котру держу в руках, я купив, може, 2-3 тижні перед цим. Трафила мися на полиці останній раз, яким заходив Кобзар, і було ми чудно, як я за цю книжку перед цим не чув, як я за цього челяника перед цим не чув. І сякся стало, гися ставало вже пару раз, аж за деякого доброго чоловіка дізнаєшся вже лише тоді, коли стрітися з ним уже не буде шанса. Книжка ся кличе «Унгвар, Ужгород, мій рідний Варош». Видко, аж челядник сись Варош направду дуже любив. Видко, аж сись чоловік знався. Ясно, що у нього були свої сантименти тому. І ніякого чоловіка не можемо рахувати повністю об'єктивному дачому. Айбо усі в книжечці, най вам не збрешу, у допру ззаду, де то було, у спискові джерел, на секундочку, 121 позиція. У спискові джерел 121 позиція. На 4 боки різних історичних робіт, котрі цей чоловік прибрав, аби цю книжечку зверстати. Туся розказує з курта за протяжність від середніх віків до 19-го року, за окремим розділом за час Ужгорода в Чехословацькій Республіці, в час окупації мадярами 38-44 років, окреме за совітський час, окреме за час уже самостійної України. І далі величезним розділом ще йдуть різні культурні будови Ужгорода. Окреме за Ужгородський Христово-Воздвиженський катедральний собор, я боюсь собор, кампець. Окреме за єпископську каплицю, окреме за крипту, окреме за Цеголянський храм, окреме за каплицю отця Михаїла Лучкая, много другого. Величезним розділом теж йдуть учебно-воспитательні установи Ужгорода. Гімназія, як ся зачинала, що з нею було, Ужгородська півцеучительська семінарія, приповнотуй матеріала. Уби далі не тягнути, зачитав вам вступ від автора самого. Від автора. Ужгород – мій рідний Варош. І перефразовуючи прекрасні слова великого будителя подкарпатських русинів Олександра Духновича, я з глибокою синовською любов'ю можу гордо зазначити: я світ узрів у древньому Вароші над Ужом. Я щиро дякую Господу Богу, ож дав мене на сесю прекрасну карпатську землю, де височить могуча Говерла, де тече скоротечна Тиса,
де на берегах Ужа стоїть могучий Ужгородський замок, обрамований легендами і оповідками, котрі я чув від своєї бабки ще в дитинстві. Рідний Ужгород. Над тобою пронеслися віки, як хмари небесні, котрі деколи виділися страшними, айбо все з-позад цих страшних хмар випозірувало сонце, що зогрівало тебе, даючи розвой новому животу. У різні історичні часи ти усе був центром нашого Карпатського краю, не позираючи на то, ож відносився до різних державних формацій, лишаючися невеликим європейським варушом із ще з часів незабиваних твоїх властителів італіянського походження, графів, другетів, котрі перетворили тебе у європейський варуш із древнім Ужгородським замком, з резиденцією єпископів Мукачівської греко-католицької єпархії і головним храмом Христово-Здвиженським катедральним собором. Тільки мушу вставити 5 копійок від себе ще, ож направду дуже любить Ужгород цей чоловік, любив. Но не можуся з ним согласити вступи, ож Ужгород фурт мав таку ціну, таке значення. Об'єктивно уповів би, мож, Мукачево у середні віки і донедавна, можна казати, до 20-го сторіччя Мукачево було многим серйозним варошом у цьому краєві. За перше, сугубо спозад свого географічного положення. У Мукачева просто ліпша позиція на карті. Тот факт, що Ужгород став важним, серйозним на початку 20-го сторіччя, отося стало, можна казати, ненароком. Айно то Ужгород сам від себе ніч не зробив, аби це то стало. Ну, добре, йдемо далі від вступове. Значить, айно, з резиденцією єпископів Мукачівської греко-католицької єпархії, главним храмом Христово-Здвиженським катедральним собором, Ужгородську Римо-католицьку церкву Святого Георгія, реформаторську євангелійську церквами з православською Покровською церквою, з імпозантною європейською синагогою, Ужгородською Кальварією, де спочивав вічним сном тоти, котрі тут проживали і трудилися і лишили за собою добру людську пам'ять. Ми гордимося Ужгородською королівською гімназією. Многі приходники з її стін стали ученими, високими достойниками церкви Христової, діятелями культури і науки. На містовій гімназії у 45-му році був відкритий Ужгородський державний університет, будучна кузниця достойних учених діятелів різних ресурсів народного газдівства, прославивших тебе, Ужгороде, і наш Карпатський край. Із невеликого вароша за історичні часи Ужгород перетворився в один із культурних і промислових центрів совітської, а пізно і незалежної української держави. Ну, тут теж мушу виречити своїх 5 копійок, бо я не вірю у того, що Ужгород у розрізові цілого Совітського Союзу, а навіть окреме просто Української РСР був дачим значимий. Ну, слабо мені в то вірує. А Іпін якраз є промисловий центр. Ідемо далі. Сповнилася і моя діточа мрія, бо велику часть свого живота я провів у стінах Ужгородського замка, роблячи научним старшим научним працівником і завідувачем відділу історії Закарпатського краєзнавчого музею, маючи можливість зглядувати історію, культуру рідного Ужгорода. Всі мої нароботки історії Ужгорода знайшли своє удображення у многих публікаціях на боках періодичних видань. Ужгород, Вісті Ужгородщини, Благовісник, Карпати Ігосо, Подкарпатський Русин, науковий зборник Закарпатського краєзнавчого музею, в календарях общества імені Олександра Духновича, общества імені Антонія Годенки, просвіти і так далі. Пройдений значний путь земного живота і хочеться лишити у спадок будучному поколінню ужгородців свій наробок з історії рідного вароша, бо, як голосить народна мудрість, без познання минувщини не є будучності. Може, не вшитко висвітлено у моїй книжці, а й бораху, ось читатель найде достовірні відомості з історії Ужгорода. Щиро дякую редакціям наших періодичних видань, журналів і новинок, у котрих опубліковані мої статті. На кілька мені вдалося висвітлити деякі історичні віхи у житті Ужгорода, його визнаних діятелів,
і пам'яток культури найсудять уже самі читателі, до котрих я з почистуванням отношуся. Значить, розділ 1. Ужгород через віки. Від майдавніх часів до 1919 року. Рідний Ужгород. Над ним пронеслися віки, котрі були радосними, сяточними, або і смутними, і трагічними теж. Тяжко зазначити, коли якраз почалося його основання, хоч у історичних джерелах споминаються різні дати. І 872, і 898, і 903, і 1154 роки. Або чоловічий живіт той, безумовно, почався намного скорше. В епоху первообрядного общинного устроя, що підтверджав ті пам'ятки кам'яного віка, від 40 до 15 тисяч років до нашої ери. З бронзового, з желізного віків, слов'янські поселення з 18 до 19 віків, бо є і городище на Замковій горі якраз від 18 до 19 століття. Хроникар мадярського короля Бейли III анонім увідомляє у хроніці мадярів за приход до Ужгорода мадярських кочовників у 903 році. Защиту Ужгородського... Де то було? За защиту Ужгородського города із легендарним древньослов'янським князем Лаборцем, котрого не факт, що не виділи, ну то таке. Його трагічну смерть коло ріки Свіржави на Словаччині, котра дістала від нього пак і назву Лаборець. Споминається у хроніці і городище, твердиня на ріці Унг, де воїни дістали назву гунгарських. А Унгвар пережив спустошуюче нападіння орд половецького хана Кутеска у 1086 році. Деякі з зглядувателів рахують, що Ужгород сформувався як воєнне укріплення, такий економічний осередок уже у 80-х роках 19 століття. Хоч Ужгород і сформувався як слов'янське поселення, але він не входив ні до Київської Русі, ні до Галицького князівства. За це свідетельствує увідомлення давньоруського літописця Нестора, котрий у повісті временних літ увідомив, аж давньоруський князь Володимир жив у мирі з князями окольними – Болеславом Ляцьким, Стефаном Угорським і Ондріхом Чеським. У 10 столітті Унгвар зайшов у склад Угорського королівства і дістав від короля Іштвана назву Рутенська марка, котру вручив синові Імре із титулом Рутенський князь, авать Дукс Рутенорум, перебачте. У 13 сторіччі Унгвар стає адміністративним центром созданого Ужанського комітата. У 1318 році мадярський король Карл Роберт дарує ужгородське укріплення на Замковій горі і Ужанську домінію італіянському графу Філіпу Другету. А його уже наступники будуть тут будувати грубезний Ужгородський замок. Позастакове його фортифікаційне укріплення буде завершено аж у 17 столітті. Якраз замок і прилягаюча до нього територія стає історичним ядром формування Ужгорода. У описанню Вароша за 1691 рік Ужеся споминав 10 вулиць, котрі відходили від стародавнього замка. Ото Замкова, нині Капітульна, Вовняна, нині Олександра Духновича, Ринкова, возможно, нинішня площа Корятовича, вулиця Мостова, возможно, нинішня Театральна, де був построєний дерев'яний міст через ріку Уж, котрий скапчував праву та й ліву частини Вароша. Вулиця Соляна, бивша велика Раковці і сучасна вулиця Волошина. Вулиця Циганська, нинішня Мукачівська, вулиця Млинська, сучасна Феденця, де протікав рукав Малого Ужа до Старого Млина. Вулиця Цеголянська, котра і нині Цеголянська, вулиця Ватна, неясно де була, і вулиця Кладбищська, нині вулиця Добрянського. Якраз десь тут стояла церква Восточного обряда, бо Приходська
будова споминається ще у 1675 році. Район сучасної районної автостанції. Відносно населення, та воно числить мало більше 1000 жителів у 1691 році. У 1635 році появляється і герб Ужгорода у виді винної лози, листя і грозна сонячного плода, котрий символізував виноградарство і виноробство. Властителі Ужгорода, родина графів Другетів, опікувалися і розвоєм адміністративного центра. Граф Янош Другет переніс із гуменного єзуїтську колегію у 1640 році у Ужгород. Вона стала ваговитим школьним зведенням Вароша і края. І була перетворена у гімназію, Мадярську королівську гімназію. Із стін тої гімназії вийшли високі достойники Мукачівської греко-католицької єпархії. Можеш спомнити хоч 4 будучних її єпископів. Василя Поповича, Петра Гебея, Олександра Хіру, Олександра Стойку. Таких духовних отців Іоанна Долішковича, Іоанна Бокшая, Михаїла Лучкая, Віктора Кимака, Олександра Митрака, Івана Сільвая, Ніколая Теодоровича, Євгенія Фенцика, Івана Мондока, Василя і Юлія Гаджегів, Константина Грабаря, Іоанна Раковського і многих других. Між її воспитаниками знаходимо і учених Івана Орлая, Антонія Годинку, Шандора Бонкала, Олександра Грабаря, Олександра Феденця, Володимира Гощаковського, Гіадора Стрипського, Ніколая Лелекача, Андрія Ігната, Юрія Сака. Художників Ференца Гевердле, Ігнаца Рошковича, Йосифа Бокшая, Адальберта Борецького, Антона Кашая. Ужгородську гімназію кончили і 2 мера Ужгорода. Ото був Михаїл Фінцицький, хоч видав Мігай Фінцицький, і Константин Грабарь. В той час іще й будучний губернатор Подкарпатської Руси. І сам регенський комісар Подкарпаття Міклоуш Козма. Такі політики Йофіс Камінський, Степан Клочурак, поет Василь Піпаш-Косівський, спортивний діятель, бавляч футбольного клубу СК Русь Василь Федак і многі другі. Директорами цієї школьної інституції були достойні просвітителі Іван Чургович, Михайло Романець, Янош Годолі, Василь Сулінчак. Так, тут треба на секунду дати собі паузу і просто порозуміти, ось чоловік на 2 сторінки розписав, як ся мало Ужгороду від зачатку його історії до 17-го сторіччя, а далі ще цілу сторінку присвятив просто визнаним випускникам Ужгородської гімназії. Накільки він мав бути обознаним із тим, ось тако, коли, як учився в тій гімназії. Та й тут буде ще окремий цілий розділ, пак ближе до кінця, цілий розділ за цю Ужгородську гімназію. І окремо ще за її руководителів. Господи, помилуй. Та тут є що читати. Раз, ідемо далі із 1 розділом. Значний розвой Вароша припадає на 18 сторіччя. Він перетворився за часів єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Андрія Бачинського не лише у адміністративний, но і у просвітительський центр. У Варошові дійствувала вже Ужгородська королівська гімназія, Ужгородська богословська семінарія, Ужгородська півцеучительська семінарія, авать препарандія. І у 1860 році у Вароші проживало вже 3,5 тисячі жителів. Коби 3,5 було, то було б мало не то. Добре. Це вже був Варош ремесленників, торговців, священників, просвітян і тогочасної інтелігенції. Ужгород прикрасили 2 імпозантні культові будови. Ужгородський римо-католицький костел Святого Георгія строївся, я так розумію, в 1762-1767 роках. Ужгородський катедральний греко-католицький хрестовоздвиженський храм
1780 рік, або перше построєння. І перше построєння адміністрації Ужанського комітата, Жупний дім, 1771 рік, від котрого сохранилися лим дві входні ворота з гербом комітата на вулиці Волошина. Тут і знав де. Построєння першої гімназії Варварської мерії в 1775-му, де тепер розміщений Ужгородський комерційний коледж та й многі другі. У середині 19-го сторіччя зачався і промисловий розвой Ужгорода. Кроме ремеслених цехів, появляються і перві промислові подузяття, лісопильня, мебельна фабрика Австромадярського акціонерного общества «Мундус», водяний млин, котрий дійствував при помочі води Малого Ужа, що протікав по сучасній вулиці Підградській та й Фенцика. І був ліквідований аж у 90-ті роки 20-го сторіччя. На його місці виросло сучасне построєння, котре ніяк не вписується в історичну частину Ужгорода. Поступно формуються обидві частини Вароша, поділені рікою Уж. У лівобережній частині Вароша знаходяться, де є сучасна площа Шандора Петофі, бившим готелем «Чорний Орел», у котрому заставлявся і мадярський поет-революціонер. Тут будуються хижі у сецесійному стилі із ліпленнями у виді звірів, косиць і так далі. У народному говорі зазначилося аж «сесе не Варош, айбо й не Варошик». Формуються такі вулиці Мукачівська, бивша Радванська, Швабська, Минайська, Боздоська. На правобережній частині формується центральна частина Вароша з Корзо, на розі котрої була одна з найстарих аптек Вароша, готель-ресторан «Білий корабель». Возводиться і нова будова, Путний дом, в 1809 році з ресторанами «Корона» і «Берчині». Із літніми садами, циганською музикою, котра веселила своєю неповторимостю і співом. Єврейська громада викупила участок, де були будовлі равіна і імпозантна будовля найбільшої в Закарпаттю синагоги. Ще одна синагога євреїв-хасидів була побудована із купелів за нову школу в 1912 році на теперішню набережню Незалежності. А у 1870 році євреї-неологи на Жупанацькій площаді побудували свою синагогу, тепер будовля МРЕМ. Я не знав, що то МРЕМ, що то за абревіатура. Не догадався тепер. Обновлення і прибудовання портала з корінфськими колонами дістав і Ужгородський катедральний собор. У 1912 році на доколишній вулиці Ракоці був побудований центральний монастир отців Василіан. То та сама величезна готична будова. Нині фізичний факультет УЖНУ. А від нього до ріки з лівого бока ряд винних півниць. Завтосися часть вулиці дістала назву Подвальна, авать Пінцешур. У 1895 році було зведено нове построєння Ужгородської королівської державної гімназії, у скверику котрої появилася перша паркова скульптура викладача гімназії мадярського поета Габора Дойко, котрий умер у 1796 році і був похоронений на Кальварії. У 1909 році йому святочно був відкритий пам'ятник роботи познатого мадярського скульптора Еде Самовольського, уроженця Великого Березного. Уже у 1826 році на центральному цвинтарі Вароша були здвигнуті каплиці Страсної дороги Ісуса Христа, в чого і цей цвинтар дістав назву. У 1913 році Ендре Новаком були здвигнуті перві корпуси сучасної обласної клінічної больниці на вулиці Капушанській. У 1914 році на вулиці Доманинській зачалося будування лютеранської церкви навпроти будови Просвіти і Гонвецька казарма імені Ференца Йосифа недалеко від неї школа глухонімих у 1904 році. Розвой у 19 столітті Ужгорода стався не без усього дякуючи і Мігалю Фінцицькому, меру Вароша, котрий не був його уроженцем, а й бо творив з любов'ю дньому, аби Варош був комфортним європейським. На самому початку 20-го сторіччя
перед свою другу каденцію на мера Ужгорода Мігаль Фінцицький не приймав ведення Ужанського комітета жупаном Йожефом Тереком, відказався від должності руководителя Вароша. Так, у 1901 році у Ужгороді став вопрос про вибор нового мера Вароша над Ужом. 10 апреля того року Ужгородська Вароська рада провела позашорове засідання, на котрому рішався вопрос виборів нового руководства. І на сесію должність було висунуто 4 кандидатури. Ласло Іванчо, Гейзе Мочар, Ференц Форкош, Янош Йованович, котрий свою кандидатуру зняв. Більшістю голосів депутатів, 64 з 85, депутатський корпус вибрав мером Ужгорода Ласло Іванчія. Сесі відомості були освічені у пресі, котра виходила в Ужгороді новинки Карпати і Лопок, Герик Котулікуш Семле і так далі. Зайсесь ми насправді вже читали много більше у книжці Тетяни Літераті за варовську управу. Було то у нас. То мушу оповісти доста, сесь розділ перший, конкретно за історію Ужгорода від майдавніх часів до 19-го року, йде дуже хаотично. Він раз розказує за те, що було в 1904 році, а далі перескакує тому, що було в 1870-х, і так далі, і так далі. Мені се видає, що чоловік просто хотів спомнити якісь такі ключові ця точки, аби то швидко зацяткувати перед тим, як перейти і чомусь мало детальному. Бо той листа отаку на 10 сторінок уперед, і ми дотепер в тому самому стильове пишемо. Бо там через 2-3 сторінки починається вже Ужгород у роки Чехословацької республіки, і там так само 19-20 рік витить перескакуємо ще і передумовам якихось подій, з 901 року, а з 1877-го. Декому може буде тяжко читати у такій стилістиці, але мені раз полюбилася деталізація, полюбилося, Челяник, направду, дуже серйозно однісся своїй роботі. Таку книжечку ви можете купити в Кобзарьові, між іншим, де купив її я. Це друге видання 2021 року, бо перше видання було ще у 2006-му, як добре розумію. Ні, чекайте. Коли було перше видання, то й не пише. То у 2006 році була реєстрація другого. То не то. Значить, друге видання друкувалося у 2021 році, але дуже-дуже невеликим тиражом. Тут у нас є лише 300 дарабів. 300 дарабів, дуже немного. Айби це 300 дарабів едиція по-русинськи. Я так знав, що ця книжка була видана і по-українськи, і, кіт добре розумів, по-мадярськи теж. І я, правда, не пам'ятаю, це я бачив у Кобзарьові у Шиткі 3, бо едиція по-українськи була видана за гід, це за 2 скорше до сії. Та й там тираж мав бути много більший. Хоч так, хоч сяк, рекомендую вам зайти в Кобзар, поникати, це воно ще є, кіть вам інтересна історія Ужгорода, кіть вам інтересний позір на ту історію цього конкретного челянника. Відкош він дуже любив Варош, відкош він ним жив, та й який челянник, який проробив 40 років у краєзнавчому музеєві і видав більше 500 научних, історичних видань, видав, тяжко буде учинити все і не любити сей Варош. Я так думаю, все було доста би познайомити вас із книжкою,
безумовно, не достав би познайомити вас із самою персоною Людвіга Філіпа, за якого я й сам, можу так казати, ще домак ніч не знав, бо нічим за нього не знав ще 2-3 тижні назад, а тут він так нагле нас лишив. Та що, слухали сте програм «Читаємо з Мігальом» і з вами був я, Мігаль. Кіть буде час, кіть буде дяка, кіть будуть сили та ще не один понеділок туйся з вами стрінеме у ефірові Радіо 1. А на низьке видав раз усьо. Майтеся, сукутіться, не шкодуйте купіки, змітуйтеся там своїм цимборовам на бронежилети, на прилади нічного видіння, на всяку туту біду. Кобись ми лиш з Божою помочю передавили то všetko і потихеньку жили собі далі. Ну добре, не буду забирати ваш час. Включав вам далі якусь добру музику, яка тут буде у плейлистові. Буде вам якийсь Маргаритас грати дораз. Ануш. Ну, а чи буде добрий, буде добрий.